чому тікали, в тому і залишилися. Пані Віталіна живе у селі Калинівка, що на Київщині. Вночі 27 лютого вона почула вибухи на Васильківській нафтобазі, а вже зранку жінка зрозуміла, що залишатися тут небезпечно. Це була неділя. Побачили, як на мосту чоловік, навірно, 15 з такими, я так зрозуміла, джавелінами. Вони повністю в нас тут по мосту, вони лежали, на мосту зверху стояли. Ми тут стали посеред двору, ми не знали, що робити. З переляку мешканці будинку встигли взяти з собою лише документи та цінні речі і виїхати до родичів у Макарів. 6 числа ми ще сюди заїхали, будинок і ще стояв, але були вибиті вікна, вилетіли все, але не було попадання, все повилітало. Ми ще трохи, що було, що сватили і поїхали на Хмельницьку. Родині пощастило, бо вже 7 березня будинок влучила авіабомба, зруйнувавши його вщент. Від вибуху постраждали сусідні будівлі. Там гаражі таке все поставалося, порозліталося. Все таке. Вікна повилітали, все. Фронтон повалився, косився. Вон, завалило його, аж двері вийшли вниз. Його розбирати. Там квартира. А тут двері вже було. На всій території земельної ділянки залишилися величезні вирви, а уламки від авіабомб ще й досі збирають господарі. Бомби. Ну, авіабомба, навіть, що по 250 кілограм, по 500. Десь по 500 кілограмів. Два кирпичі хата розсадить нову хату. 85-та можна постояти. Частина будинків в Калинівці повністю зруйнована і більше непридатна для життя. Тож їхні колишні власники вимушені шукати собі нове житло. Місяць тому з цих танків обстрілювались будинки мирних мешканців села Калинівка, що поблизу Макарова. А вже сьогодні вони небоєздатні і сфотографуватися з ними може навіть дитина. А ось так виглядає логістичний центр. Колись тут було аж 9 складів, де зберігались бутова техніка та ліки. Але 5 березня сюди влучило аж 2 авіабомби. За словами тероборонця, пожежу не вдавалося загасити цілий тиждень, оскільки на території центру велись активні бойові дії. За попередніми даними, лише на 2 складах збитки, завдані рашистами, складають понад 130 мільйонів євро. Якою буде фінальна сума, уявити складно. По собі окупанти залишили чимало сюрпризів, таких як заміновані автомобілі та гранати на узбіччі. Тож місцева влада закликає бути уважними та не звертатись до доріг.